Багато хто на сьогодні відмовляється від голландських сортів тюльпанів з однієї причини: вони недовговічні і без належного догляду дуже швидко вироджуються. А от більшість червоних тюльпанів, які були ще в садках у наших бабусь, залишаються в незмінному вигляді. Тож сьогодні пропоную поговорити про червоні тюльпани. Покажу, які композиції можна з ними створити, щоб вони були цікаві вашому покупцеві. Так, сьогодні хочу показати, як би я зібрала букет із 5 тюльпанів. Ось у мене є всього 5 червоних тюльпанів. На жаль, з них я прибираю листки. Ось ці листки можна залишити, а можна прибрати, щоб квітка стояла довше. Це будуть основні квіти в цьому букеті. Також я підготувала ось таку гілочку вишні. Обов'язково гілочки здерев'янілі ми розрізаємо дужче, для того, щоб краще волога заходила. Отак, можна ще на четверо, але тут не дуже товста, то хай буде так. І також вчора я до цього букета зібрала, у нас тут недалеко є лісок, то зібрала ось такі дикороси. Ось такі білі квіточки теж я з них лишнє зайве листя приберу, те, яке буде у воду поступати. Ось така ще гілочка черемхи в мене є, з неї теж зриваю листочки, щоб показати саму структуру квітів. Тобто я підібрала такі рослинки, які, в принципі, є майже у кожного поруч. Ну, щось можна замінити, наприклад, вишню можна замінити тереном, гльот зараз почне квітнути. Ну, там, звичайно, є колючки, але можна використати. І також хочу додати цей букет ще ось такі гілочки верби. Вони в мене вже розсічені, бо я їх учора зірвала. І подивлюся, ось такі гілочки, забула, як називається, напишу на екранчику. Так, ну і починаємо збирати. Яка особливість, з якою я збирала ці квіти? Щоб були квіти такі масивні, да, тюльпани. От у нас задача це тюльпани, щоб були ті квіти, які мають от квіточки на вершечку, і квіти, які по всьому стовбуру. Ось тут, бачите, гілка вишні, от цей цвіт треба зірвати, бо він буде просто потрапляти у воду. Як тільки щось потрапляє у воду, то воно буде автоматично давати загнивання. І так як квіти весняні, вони мають досить такі пагони, не тверді, м'якенькі, то потрібно збирати або рано вранці, або збирати досить швиденько, щоб мінімізувати кількість часу, які квіти проводять без води. Це такий букетик досить маленький, простенький, але я хочу показати, як буде він відрізнятися від того, що ми звикли бачити у більшості на базарі, так? Коли ми бачимо просто тюльпани.
такі гілочки будуть із бруньками. Мені подобається, як вони виглядають. Зайве прибираємо. І дивимося, бачите, вже веселішенько. Щоб так тюльпани розмістити на різному рівні, можна поправити. Знаєте, заважає мені ось ця зелень на білих квітах. Я її приберу. Ну, заважає в плані, вона мені здається саме ця зайвою. Так. І є в мене щось така гарна гілочка. Мабуть, це спірея. Точно не скажу. Але дуже схоже. Має таке гарне зелене листячко. То краще ту зелень ми приберемо, а ось цю додамо. Ну, звичайно, на поціновувачів. Комусь сподобається така ідея, комусь не сподобається, але мені здається, такий букетик весняний буде більш бажаючих придбати. Так, перемотую жгутом місце, де тримала. Не дуже туго, щоб не поранити гілочки тюльпанів, стебла. Підрізаю. Хоча можна підрізати і після пакування, щоб менше, ну і так, технічно трішечки підрізала. І є в мене ось такий крафтовий папір. Були ось такі прямокутнички, і я їх згорнула. Подивимося, чи одного буде достатньо, чи двох. Я взагалі не дуже люблю пакування, але якщо це, в принципі, крафтовий папір, як в даному випадку, тобто все ж таки це папір, то чому б і ні. Так, не хоче лягати так, як я бачу, значить буде ось так. Ну, два тут точно немає куди. Ні, щось мені не подобається. Мабуть, завелике. Не люблю дуже закривати квіти, тому ось так от поморочилася, ну ось так, щоб воно було над папером. Зазвичай люди пакування знімають, тобто використовують його як транспортувальне і потім знімають. Так. Ну, мені здається, що ось такий букетик виглядає симпатичніше, аніж просто 5 тюльпанів. І вже його можна, ну, можливо, не продати дорожче, але точно хтось захоче його купити. Так, і ще один варіант букета, тих самих в головній ролі 5 червоних тюльпанів, але до них хочу додати ось такі гілочки вільхи чорної. Ось таку гілочку буску, ще не розцвіченого. Ось таку гілочку дуба, тільки розкривається, все надрізане, нагадую, ось так от. І ось такі чудові квіти кропиви, глухої, плямистої. Знову ж таки, прибираю листочки з кропиви, щоб ці квіточки
більш гарно виглядали, більш проглядалися. Вони стояли в мене з учора з вечора, бо я не знаю, як ця рослинка стоїть. Так. Хочу звернути увагу вашу, що знову ж таки є квіти, які ростуть по стеблу, гілочки от по стеблу ростуть. Є варіанти рослин, у яких на вершечку, і є крупна квіточка. Звичайно, це невичерпний список того, що може бути в цьому букеті. Все залежить від місцевості. Крім того, що я оголюю квіточки, щоб вони краще виглядали. І ще хочу сказати, що вони не ідеальні, ці листочки, бо десь хтось їх поїв, десь вони попідгорали на сонечку чи попідмерзали, тому ось таким чином ми прибираємо зайвий шум, бо зелень у нас буде виконувати ось це. Так, ну і знову ж таки пробуємо, що в нас вийде. На вершечку я залишила. Так, починається дощ. Треба встигнути зібрати до дощу. Неймовірна зелень у вільхи, як на мене. А зараз буде ливень. Прибираю все, що може потрапити у воду, бо все це буде гнити у воді. Намагаюся, щоб квіти були на різній висоті. Треба мені спіраль знову повторювати, зборку спіраль, бо вже підзабулася. Ну, ось так уже, коли всі квіти зібрані, можна щось десь поправити. Звичайно, це не щось там таке шедевральне, ці букети, але це спосіб розбавити оті традиційні, скажімо так, букети у прозорій плівці, які майже нікого не приваблюють. Хіба люди беруть собі і переробляють. До речі, якщо є у вас дві гілочки отак однакові, то постарайтеся, щоб вони були на різних висотах. Так мені сподобався ось цей дуб. Так, і знову ж таки таке саме пакування. Ще один варіант з 5 червоними тюльпанами. До речі, це все ті ж самі 5 червоних тюльпанів, бо інших в мене немає. Але цю композицію я вирішила зробити відразу у вазі. Тут додала, крім того, що вже використовувала гілочки айви дикої, гілочку омели знайшла, і також іще інші дикороси. Так як композиція в мене не одностороння, то слідкую за тим, щоб гілочки і квіти були гарно і з лицьової сторони, і з виворотньої. Коли ставлю такі великі квіти, як тюльпани, то слідкую за тим, щоб вони були на різних рівнях і в різних площинах. Також групую їх по 2-3. Ну, в даному випадку у мене групування 3 і 2 буде в кінцевому результаті.
Тут я дивлюся на свою композицію і розумію, що чогось мені не вистачає. І це якраз були ось такі гарні листя, півоній. Вибрала 2 пагінця, на яких немає бутончиків, і вони додали такої довершеності композиції, але це ще не все. Я вирішила також додати кольору. До речі, зверніть увагу, що маю дуже гарну вазочку, в неї не широке горлечко, тобто композиція не розвалюється. Але з іншого боку, це також проблема, тому що такі квіти, як нарциси, в яких стебло не дуже тверде, і коли я їх уже додаю в самому кінці, виникають проблеми. Треба допомагати рукою, щоб не поранити стебло. Також хочу звернути увагу на пропорцію, що одна висота вази, 2 висоти композиції. Тоді це виглядає більш пропорційно. Запрошую в коментарях написати, як вам такі композиції із тюльпанів та інших рослин, в основному дикорослих рослин, і чи збираєте ви композиції для себе із своїх квітів.